Не словом, а гривнею. Ось уже третій тиждень ФОПівці та наймані працівники, які понесли збитки через карантин, можуть подати заявку та отримати грошову допомогу. Серед таких і підприємиця Ірина. Жінка має власний бізнес, продає ювелірні прикраси. Розповідає, карантинні обмеження значно похитнули її бізнес. Мій вид діяльності повністю був зупинений, оскільки всі торгові центри, в яких представлені мої відділи, були закриті. Соответственно, сотрудники остались абсолютно без дохода, без какой-либо заработной платы, без какого-либо содержания со стороны даже государства. Карантин выходного дня также дал о себе знать, поскольку 50% товарооборота приходилось именно на выходной день. За законом підприємці на кшталт Ірини можуть отримати компенсацію, оформивши заявку в мобільному додатку «Дія». Однак треба ще відповідати певним критеріям. ФОП має бути зареєстрованим більше як 3 місяці та справно платити єдиний соціальний внесок, не бути підприємцем і найманим працівником одночасно, а також підпадати під певний вид діяльності, який затверджений Кабміном. Зареєструватися спробувала й Ольга. Жінка вже 12 років торгує біжутерією. Каже, умови всі виконала, однак її заявку відхилили. Хоча я плачу все повністю на вот уже 12 лет. По кведам мне положена помощь. Просто тот квед, на который положена помощь, он мне стоит не основным. Когда я прописывала себе 6 кведов, по которым я буду вести свою деятельность, один из них совпадает. Да, мне бы хотелось получить эти 8 тысяч. Они, конечно, меня полностью не выручат, но какая-то часть денег пойдет на зарплату и на налоги, которые будут впереди связаны с локдауном. Не вдалося зареєструватися не лише Ользі. У соцмережах з'являються скарги людей, які не змогли скористатися послугою. Без грошової компенсації залишаться представники і туристичного бізнесу, і спортивного. Хтось може пояснити, вчора намагалася оформити на чоловіка. Після першого кроку видало інфу. Основний кред не підпадає під карантинні обмеження. Але чоловік працює у ТРЦ, оформлений на ФОП офіційно. У мене діяльність фітнес-центру і все одно оформити не можу. ЄСВ проплачено, квет відповідає, все перевірили, ніякої заборгованості немає. Чому відмова? За даними сайту Open Data Bot, заявки на допомогу через додаток «Дія» подали вже майже 170 тисяч українських підприємців. Загалом на допомогу з бюджету влада готова викласти приблизно 10 мільярдів гривень. Такі рекордні виплати в кінці року можуть позначитися на курсі долара та привести до короткострокового знецінення гривні, прогнозують фінансові експерти. Проте в Нацбанку заспокоюють. Цього року, коли був такий вплив кризи і якісь панічні настрої, так, гривня девальвувала, і Національний банк зладжував це коливання, але знову ж таки зараз ми бачимо, якби ситуація стабілізувалася, резерви Національного банку залишаються на високому рівні. Подати заявку на компенсацію можна до 31 грудня включно. На отримання грошей подали заявки понад 22 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Разову допомогу вже оформили понад 11,5 тисяч ФОПівців та 10,5 тисяч найманих працівників. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».